підтримало. Там акцент був зроблений на те, що, що дає західна митниця, доходи західної митниці спрямовуються на реконструкцію доріг. Якщо не пам'ятаю, Львів, Одеса, Чернівці, от, ну, вибрано ряд областей. Чому ми за це не голосували? Тому що це є нечесно. Всі кутки України є рівноправні. Всі громадяни України мають однаково.